І ви знаєте, да? Комбайнери. І нам усі розповідають, що це конфлікт двох фірм. Який конфлікт двох фірм? Коли забігли на твоє підприємство, громлять, стріляють по хлопцях. Коли приїхали в больницю, хлопці лежать постріляні, і через два дня, три починають їх випихувати з больниці, що все, ви не треба нікому. Горе прийшло, постріляли. А де ж ці жуліки, яких я, Андрій, Олег, вам показували? Ось вони, народ, ви всі їх затримали. Беріть цих бандитів, ось вони. Непонятно.